В Ужгороді новий резонанс. Батьки звертаються до поліції зі скаргами про можливе викрадення дітей. З чотирьох таких скарг дві не підтвердилися. Та й ці справи поєднувати не можна. Свідчення зовсім різні, а вікова категорія ймовірних потерпілих від ймовірного заманювання – від 7 до 10 років. Діти описують різні машини різних людей. Тобто для одної дитини ця машина може бути велика, для другої, яка постарше, менше. Вже маємо випадок, коли відтворили повністю по відеокамерам одну дитину, всю хронологію за день, ніхто до неї не підходив. Нема конкретики щодо можливого автомобіля, з якого невідомий міг заманювати дітей. У свідченнях залізний кінь різний і за розмірами, і за кольором. Та навіть попри це, є вірогідність, що в одному з випадків може фігурувати авто з іноземною реєстрацією. В одному тільки випадку говорять, що це був автомобіль на іноземних номерах. Ну, це вже мотивувала мама, що вона якоби бачила, там в дворі де багато машин, що ззаді от вона вийшла і побачила автомобіль на іноземній реєстрації. Посилили увагу до учнів і у місцевих школах. Вчителі також знають про стан справи, відтак не можуть ігнорувати, хоч поки не підтверджену, але небезпеку. Посилили охорону у школі та додали роз'яснювальних бесід. Проведені вже бесіди по техніці безпеки, про те, що як поводитися із незнайомими людьми. Хоча як в цій школі, так і в тій, в нас є охоронець, до прикладу. Ворота в нас, як ви бачите, можна зайти тільки через одну сторону, охоронець на вулиці. Дітям розказується, що не можна в машини сідати, що, до прикладу, що ж взагалі, навіть якщо кажуть, що чи від батьків, від дідусів, ми просимо тоді перезвонити. Ми самі навіть перезвонюємо, вже така була ситуація, що ми перезвонювали, до прикладу. Ми приходила, до прикладу, тітка забирає, дитина добре знає, але все одно класний керівник бере і перезвонює. Говорити зі своїми дітьми радять і правоохоронці, водночас заспокоюють. Ситуація контрольована. Ситуація контрольована. Роз'яснюють дітям, що не можна спілкуватися із незнайомими людьми, незалежно від того, в якому форматі вони підходять. Разом з тим, говорити про викрадення дітей зарано, тому кримінальні провадження відкривати наразі суттєвої потреби нема. Щоправда, поліція проводить і свої заходи безпеки. Роз'яснювальні бесіди у навчальних закладах та прибудинкових територіях, де найбільше скупчені дітей. Запевняють, що проводять і перевірки. Однак поліція застерігає, при можливих таких випадках не відкладати, а відразу звертатися до поліції.